Доброго ранку, 8 година. На каналі «Я Поділля» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 30 вересня. Студії ведуча Світлана Поробок. У громади відібрали єдине в селі пасовище. Про це розповів Гриценківський сільський голова Красилівського району Леонід Куклінський. За його словами, без будь-яких попереджень громади, сільради і депутатів, 17 гектарів пасовища Головне управління Держгеокадастру Хмельницької області виставило на аукціон. У подальшому його придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Золоте колосся 2017», яке займається аграрним бізнесом. Репортаж нашого кореспондента Михайла Жили ви побачите в наших випусках новин о 17, 19 та о 20 годинах. 50 учасників взяли участь у чемпіонаті міста Хмельницького з мотокросу на Кубок міського голови. Змагання відбулися на території середньої загальноосвітньої школи номер 12. Побував на змаганнях і наш кореспондент Андрій Гуменний. Ветерани, аматори, жінки, діти взяли участь у змаганнях. Всього на чемпіонаті зареєстровано 10 категорій, розповідає головний суддя змагань Василь Ізубчук. 1960 метрів довжина доріжки, і відповідно в кожному класі буде похвилинно складена, ну вже є регламент затверджений змагань. Клас мотоциклів Open MX2 буде долати доріжку 20 хвилин, відповідно діти будуть їхати 12 хвилин. Наймолодші діти вікової категорії від 5 до 9 років будуть 7 хвилин їхати, аматори будуть їхати 15 хвилин і квадроцикл. Цикли також 15 хвилин. Першу перемогу серед аматорів здобуває Олександр Ліпінський. Чоловік каже, на цих змаганнях потужність мотоцикла не відіграє важливу роль. На цій трасі вони ці мотоцикли рівні, що у нас є 250, є 450. Ці мотоцикли тут рівні. Траса без підйомів, спусків, вона тут на такому рівнині. І тут мотоцикли однакові. Залежить від підготовки, від майстерства самого гонщика. Серед дітей перемогу на першому заїзд буває Остап Андрух із міста Бучач. Я їжджу в класі 65 сантиметрів кубічних. Я їжджу 2 роки. Батько Остапа Андруха Володимир Андрух підтримує таке захоплення сина. Син почав займатися, якщо точно, перший раз сів на мотоцикл в квітні минулого року. Десь рік, півроку ми проїздили самостійно без тренера, потім ми почали займатися з тренером. Дмитро Денисюк їздить на мотоциклі вже давно. Проте взяти участь у змаганнях з мотокросу не наважився, каже чоловік. Я би боявся брати участь у змаганнях. Ну, для мене би спостерігати, подивитися, як вміють проходити повороти і їздити по трасі. В майбутньому Хмельницькому планують проводити міжнародні змагання з мотокросу, розповідає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Є плани відроджувати цей вид спорту, в майбутньому зробити проектно-кошторисну документацію для проведення тут капітальних робіт, для того, щоб відновити, зробити сучасний тут мототрек, для того, щоб було проводити тут і змагання всеукраїнського і міжнародного рівня. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. До Меджибожа прибули паломники, аби відсвяткувати юдейський Новий рік. Саме в цьому місті похований засновник хасиду Ісраїль бен Еліезер Баал Шем Тов. У релігійну історію він увійшов під ім'ям Бешт. Святкування розпочнеться після заходу сонця. Нагадаємо, цього року з 29 вересня до 1 жовтня євреї всього світу святкують Новий рік за юдейським календарем. Цього разу вони відзначать ювілейний 5780 рік. Наш випуск на цьому завершений. Далі в ефірі «Я Поділля. Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8:30.